кулаками та лайкою. Народний депутат від опозиційного блоку Вадим Новинський накинувся на митрополита Переяслав-Хмельницького і Вишневського УПЦ Московського патріархату Олександра Драбинка. Сталося це у Корці після служби у Свято-Троїцькому жіночому монастирі. Лаявся і кидався на священика колишній регіонал за підтримки 4 охоронців та у присутності вірян і черниць. Власне, вони і викликали патрульних, а митрополит написав заяву до поліції. Митрополит Олександр після конфлікту встиг повернутися в столицю. Вже на своєму робочому місці, помітно схвильований, через погане самопочуття, двічі переносив зустріч. Після інциденту з Новинським у нього гіпертонічний криз. Це був напад. Напад, причому із застосуванням тумаків. Усе сталося у місті Корець. У жіночий монастир церковники з'їхались на свято Корецької ікони. Приїхав і митрополит Онуфрій у супроводі депутата Вадима Новинського. Ось фото з цього богослужіння. Новинський завжди поруч з Онуфрієм. Після молебню та трапези Драбинко збирався навідати батьків. Вже за парканом монастиря почув крики в переміж із лайкою. Парафіянин Новинський викликав його на розмову. Наздоганяв разом з охоронцями. Це дуже негарними словами в мою адресу, які сипалися в спину. Після чого метрів ще за 50-60 він мене все-таки наздогнав, штовхнув кулаком в область почки. Я його словами, що пішли, зайдемо за поворот, я тобі наб'ю обличчя, ну, в більш грубій формі, ви розумієте. Усе це бачив Іван. В той момент йшов з Владикою саме по цій вулиці. Новинський їх обступив разом з охоронцями. Я почав шарпати. В цей час підійшли друзі пана Драбинки, які його забрали в машину. Вадим Новинський нині виправдовується, каже, суперечка сталася уже за межами монастиря. Божиться, він не лаявся. Просто розмова була чоловічою. Якщо вважати розмову на повищених тонах нападенням, то я можу сказати, інцидент був, розмова на повищених тонах був. Другого більше нічого не було. Непорозуміння між чоловіками і справді давнє, вже 3 роки. Спочатку скандал із нібито викраденням черниць Свято-Покровського монастиря. Тоді Драбинку звинуватили у причетності до злочину. 1,5 року він був під наглядом спецслужб. Тим часом була спроба усунути митрополита Володимира з посади. Драбинко останні роки був правою рукою предстоятеля церкви. На місце Володимира, розповідає Драбинко, тодішня влада планувала поставити лояльного до неї очільника церкви. Той нібито мав сприяти повторному обранню Януковича на пост президента. Нині справу поновлено. Драбинко в ній свідчить проти Новинського. В цій історії Новинський грає одну із ключових, грав одну із ключових ролей, оскільки процес самого заміщення митрополита Володимира на лояльну фігуру був покладений на нього. Розходяться їхні погляди щодо майбутнього Української православної церкви. Зараз на Криті триває Вселенський собор, який ігнорує Московський патріархат. Депутат Новинський затятий парафіянин та навіть спонсор саме Московської церкви. Драбинко, хоч і залишається вірним Московському патріархатові, підтримує ідею створення помісної української церкви. Конфлікт між чоловіками поки що не вичерпано. Митрополит Олександр ще вчора написав заяву до поліції на Новинського, що той йому погрожує розправою. Алхусінівська, Олександр Шилко, Сергій Азаренко, Олена Семенович, Спецкор, 2+2.